Вітам, вітам сердечно в моєму магічному огороді Святої Катерини. Цоранок. Зараз, коли так тепло, пінкно, я відвірим цей огород. Що я роблю? Покажу при оказії його. І то мій звиклий огород, який, ну, не так і є задбаний, як повинен бути. Ружички. О, юж відквітлі, а може юж скоро юж зачнем знову, відзе. Ружички. Вежба манджурська. Ну, і та фонтана. І то очка. І навіть як ми подійдемо, хоча ж і вода не така призрачиста, але, можливо, буде видать рибок. Наразі не видать. О, юж там червона рибка з'явилась. І так. Вітам. Вітам в огороді. І знайшла пюрка, незвикла пюрка. Не вім, якого птака. Зараз покажу. Я мислю, що може то пюрка бажанта. Прошу забачить. Ну, я отверам огруд тим же лончем фонтана, сядам, медитує, піє кавки, гжанки їм. Знайлязла пюрка таке. Потом. Таке. Я ж мовив, можливо, що то пюрка бажанта. Прошу забачить. Для мене то пюрка була знаком. Знаком, що треба буде попрацювати над своєю ментальністю, що змінити в сфері творчості. Для того, що мам проблем з ренкою тут, надгарську, синдром нерва надгарського, щось такого. Ну, ніц не все робить хірургічно, а треба свічити, але невольно замоцно. Замоцно надвренжать, тобто робить якісь ділання цілий час одно і то ж. Треба щось змінити і так, і по-іному. Ну, то ж мій проблем буде над ним працювати. Але та пюрка була мені знаком, що треба зробити щось такого незвиклого, магічного, так як я для себе то люблю. Щоб мені Всесвят відповідав о моєму керунку в творчій діяльності. І для того я беру пюрка, і то учили нас ще в Києві, на ДІР. Можна кожен предмет, як його, енергетично йому додати такої енергії, один предмет буде хронити твій дом, другий в милості, третій ще в подружах. Ну, наприклад, моя пюрка, я хотіла, щоб мені Всесвят показав, отворив різні творчі можливості інні. Можливо, то буде зв'язано з Ютубом, можливо, ні, забачимо це. І так, я прошу Всесвят, щоб мені помогли. О, листик. Помогли зараз тим таким дивним окресі з моєї творчості, для того, що не можу, щоб не творити, не можу, щоб нічого не робити. Повинна. І робимо. Робимо ми з Адамом, але все одно любить робити щось такого творчого. Тим більше, дуже любить змінити своє життя. А мам 100% певності, що ми самі творимо таке життя, як ми хочемо. Тільки, очевидно, ми в то мало віримо, часами не єстеч ми такими впартими, часами нетерпливими, щоб юж одразу були виніки і так далі. І так я хочу творити. Я хочу творити, щоб не сама, що в чим-то повинно бути творення. Ну, в задоволенні від життя. В задоволенні від життя. І щоб не тільки я мала задоволення, а також оточення, моє оточення, близькі, знайомі, задоволення від життя. Тим більше, що
та висипка в Аліканті, яку ми зараз маємо в Іспанії, то, можливо, додав до моєго життя багато дуже цікавого. І так, медитую, перед всім дякую Богу за все, що маю, і медитую, і мислю, мислю, не мислю, щоб якнайшвидше зреалізувалось творче. І вам того життя. Життя, щоб ваша увага, ваші мислі були укерунковані в чимось таким файним для себе, щоб душа одразу już зареагувала на той помисл, на той проєкт, якщо можна повідати. І ви реалізувались тим життям, реалізувались так, як ви хочете, щоб мали задоволення, задоволення перед всім в собі. Życzę Wam wszystkiego, wszystkiego dobrego. Do widzenia. Wróciła z ogrodu i chcę pokazać ikonku, którą ja namalowałam, napisałam dawno Matki Boskiej. No ikonka, ja nazywam ich wszystkie ikonki, Matka Boska. Bardzo taka subtelna, delikatna. Bardzo. Dzisiaj ja niosę, my razem z mężem niesiemy ją w prezencie dla swyszynicy męża, który ma uroczystość. Matka Boska. Cudowna.